Домінік де Іллад. Древній руйнівник. Прочитано за виданням 2008 року видавництво «Факт». Зміст. Частина перша. Падіння королевства. Частина друга. Союз ворогів. Частина третя. Орден демона. Частина четверта. Крижаний храм. Частина п'ята. Смерть древнього. Частина шоста. Паростки майбутнього замість епілогу. А також додатки. Усі дієві особи, назви, події та організації стосуються світу ЮАРТ. Будь-які збіги із особами, назвами, подіями та організаціями на планеті Земля є випадковими та ненавмисними. Схвалено і дозволено до друку Вогтським державним комітетом з інформації та пропаганди ЗІФАРТ та Вогтською державною політичною службою ЗІФАРТ. Переклад з вогтської мови. Домінік де Іллад. Древній руйнівник. Частина перша. Падіння королевства. 1. Літа 3212-го, місяця 13-го, дня 10-го. Ніч. Східні околиці зачарованого лісу. Елландський роз'їзд рухався полем вздовж краю лісу. Я все ж не розумію, для чого було нас відправляти на конях об'їхати тутешні землі, який від того сенс? Плавно і красиво лився тихий голос воїна. Що ми тут можемо побачити? Мені те невідомо, але нас просив сам племінник Дералада. Ще тихіше зітхнув другий. Сподіваюсь, він мав підстави. Ми ж вартові. Сиділи б у хащах, і все було б гаразд. А так я відчуваю себе абсолютно беззахисним, незважаючи на обладунок. Попри слова, Еланд не виглядав наляканим. Це добре, що Ас не піддається жаху, хоч іще молодий. В голосі старшого воїна звучало лише намагання заспокоїти і допомогти, а не принизити. Не хвилюйся, на нас ніхто не може напасти. Аз відчуває, що із сигнальним закляттям щось незрозуміле коїться. Зараз погляну. Воїн зосередився і спохмурнів. Дійсно, щось не те. На відміну від інших рас, у вірлінгів магічними здібностями володіють всі, хто більше, хто менше, але всі. І кожен розвиває ці задатки. Якась частина їх не може чеклувати, лише відчувати магію через слабкість дару. Проте чимало сильних чеклунів та характерників. Один теоретик магії висунув цікаву гіпотезу. У всіх форм життя кількість істот з містичними здібностями приблизно однакова. Недобре щось тут коїться. У мене погане перечуття. Не встиг він це доказати, як воно справдилось. Почулись тихі клацання. Людське вухо розрібнило б два. Елландське – п'ять. Два болти з важких арбалетів вдарили в бік і груди воїна. Хоча кольчуга з синьої сталі витримала, вершник з хрипом зігнувся до шиї коня. І в цей момент ще один болт пробив незахищену шию наскрізь, вибивши фонтан крові. Воїн упав. Другому знадобився лише один скороминущий погляд на ауру побратима, щоб зрозуміти – той мертвий. Еланд вихопив лук, озирнувся і, не побачивши нікого, пустив стрілу на клацання арбалета, яке чув два удари серця тому. Пролунало зітхання і стогін. Він пустив коня вперед і наклав наступну стрілу. Саме тоді, коли він відтягнув тетиву, болт влучив йому під пахву у розріз на кольчузі. Ще два встромились в шию та бік коня. Тварина впала, причавивши собою вершника. Лежачи вірлінг крізь туман болю помітив тінь, яка скочила до нього. Важка сокира опустилася вниз, відсікаючи голову. 2. Час той самий. Південь зачарованого лісу. Лісом рухався загін із 6 вершників. Один із них у волотієрі з накладними красивими гравірованими пластинами, в довгому важкому синьому зі срібним шиттям плащі і платиновій короні був Дераладом Іллантів. 4 інших вершника – воїни, охорона правителя, як здогадався б досвідчений споглядач.
Їхні однакові кольчуги та схожі сірі коні змушували замислитись, чи ти нормально бачиш, чи це очі жартують, показуючи чотирьох замість одного. Шостим їхав Ашарабгаліт із Сурів, на відміну від інших елантів. Одягнений в сріблясто-сіру рясу, під якою ховався Валотієр, на голові виблискувала срібна діадема з десятком невеликих діамантів. На його тлі худі та високі воїни такими вже не здавались. Висота служителя Бога майже на дві долоні перевищувала 5 ліктів. Лікоть для зручності у даному манускрипті використовується людський, приблизно 48 см, долоня приблизно 10 см. Довге біле волосся, біліша за сніг шкіра, обличчя аскета, яким він і був. Мудрі, бездонні, абсолютно спокійні очі зазирали всередину душі. Позірно Сур зброї не мав. За спинами воїнів та Дірлада висіли налти, гостріші за бритву, довгі, вузькі одноручні мечі з трохи видовженим ефесом, ідеально збалансовані для найстрімкішого руху, хрестовина у вигляді півмісяця. Відому найкращу сталь варять вогти, проте жодна криця не витримує зіткнення з магією. Тому впродовж усієї історії арту обладунки і особливо зброю зачаровують. Це піднімає власників таких речей на якісно вищий рівень за усіх інших воїнів. Кожен виріб унікальний, вимагає колосальної кількості часу, майстерності і сил. Зброярі пішли далі, спробувавши створити зачаровану сталь, а не тільки вироби. Завдання виявилося несподівано складним, оскільки навіть однакові вироби з однієї партії поводять себе по-різному щодо одних і тих самих ланцюгів заклять, оскільки цілковито ідентичними не можуть бути в принципі. Робота з розробки тривала не одну тисячу років, і лише семи расам вдалося створити свої види зачарованої сталі. Їх універсальні комплекси заклять діють однаково на будь-яку сталь. Це набагато полегшило завдання зброярів і дозволило оснастити всіх характерників і магів цих рас зачарованими обладунками і зброєю. Охоронці мовчали. Дерлад із Ашарабгалітом про щось тихо і спокійно розмовляли. Видно, бесіда приносила їм задоволення. Комонники виїхали на таку мирну і прекрасну галявину, осяяну зоряним сяйвом. І тільки зараз відчули загрозу. На диво раніше її не помітили. В живіт одного з характерників вдарила потужна крапля, ламаючи кісткові пластини. Крапля – бойове закляття водного розділу магії. Діючий агент, що складається з води, має форму кулі, яка в польоті набуває краплеподібної форми, може оминати перешкоди завдяки рідкому стану. Під час контакту з ціллю вода набуває твердого стану і завдає складних ушкоджень. Еллан з непереносною мукою на обличчі впав з коня, не маючи сил навіть скрикнути. Другого воїна розрізало навпіл земляним лезом. Синя сталь не змогла протистояти потужному закляттю. Три крижані шипи розбились об броню Дерелада, не пошкодживши її. Напад виявився таким несподіваним і також олешив вершників, що тільки зараз вони змогли відповісти і відповіли достойно. Правитель недбало поглянув, і земляний мах розцвів вогняною квіткою. Ашарабгаліт убив крижаного мага блискавкою. Характерники вихопили мечі, Дерлад дезінтегрував вогняний згусток. Сур готував сильний удар проти демона, якого відчув серед магів-нападників, коли в його живіт врізалась потужна крапля. Валотієр витримав, але вершника вибило з сідла і кинула у близькі кущі. Все проковтнула рятівна темрява. 3. Час той самий. Еландський Ерн-Атант у центрі зачарованого лісу. Тяжкі думи роїлися у голові Ардей та чаклунства Еландів Нарієса. Раніше він не відчував армію людей, ті добре ховались. Зараз, коли 500 солдатів ступали на землю його лісу, бачив їх добре. Ненависть палила їхні душі. Що ж йому робити?
Дералат щойно загинув від руки демона далеко звідси. Його племінник втік невідомо куди і чому. Зазвичай Мах не відчував неприязні ні до кого, але ця особа останнім часом викликала у нього відразу. Не видається дивним, якщо знайдуться сліди його участі в нашесті війська людей. В Ерн-Атанті мешкало трохи менше 70 елантів і жінок, і чоловіків. Наймолодша дитина нещодавно перетнула 50 років. Зараз у місті знаходилось заледве 5 десятків мешканців. Усі безумовно боєздатні. Не існує в природі еланта, який би не міг захистити себе, причому навіть ті, хто не належав до радників цієї форми життя, переважали за своєю майстерністю більшість солдатів інших рас. Де ж знайти оборону? На одну з улюблених тактик зливи раптових ударів та ретират не вистачало ні часу, ні кваліфікованих воїнів. Ретирада – відступ. Влаштувати засідку в будинках? Забракне чаклунів для прикриття, бо серед людей чародіїв немало. Вони ситуації в добре згуртованому загоні контролюють цілковито. Залишається одне – битва на центральній площі міста, де магія особливо сильна. Якби Нарієс не хотів уникнути бою, він розумів цього – не минути. Чаклун покликав до себе Еорніла в воєводу гвардії. Той зайшов і спитав. «Це правда, Ірн?» «Аз уже знає», – здивувався Нарієс. «Хоча, чого я питаю? В цьому нема нічого дивного. Знаєш, скільки їх?» «Ні». «Трохи більше 500. Серед них всі маги наявні у людей». Характерник поміркував, порахував і мовив. «За перемогу можна не хвилюватися. Якщо нічого не зміниться, вона за нами. Наслідки, правда, будуть жахливими». Чи то пророцтво, чи то прогноз чаклуну не сподобався. «Оборону займемо на Майдані, іншого вибору не маємо». Майдан – площа перед церквою чи собором. «Тим більше використання кількох оноптемів дає кращий ефект. Іди, розпочинай підготовку». Втомлено і якось приречено наказав Нарієс. Махнув рукою. «Щось незрозуміле сталося нещодавно з племінником Дералада», – думав Нарієс. Ще якесь століття тому його навіть поважали, а тепер? В культурі вірлінгів сімейні зв'язки не значать нічого, але не в їхньому суспільству. Що ж зробили не так? Зараз він би правителем не став точно, тому, мабуть, і привів людей, якщо він причетний. Але залишалось незрозумілим, на що він розраховував. Взагалі-то 50 елантів можуть протистояти 500 людей. Втрати будуть величезними. Який зиск з цього він матиме – невідомо. Чаклун змусив себе викинути це з голови, такими думками не допоможеш зараз нічому. Словами людей, швидше за все, зупинити не вдасться, тож доведеться битись. На жаль. Війни він не хотів, але його думки ніхто не спитав. 4. Літа 3212, місяця 13, ранок дня 11. Зачарований ліс. Обителі елантів славились різноманітними містичними якостями, розповіді про які, як це завжди трапляється, обросли усілякими легендами, в більшості своїй неправдивими. До останніх належать, наприклад, такі, що дерева тут ходять і розмовляють. Трапляються ще безглуздіші вигадки про криваві жертвоприношення, але таке говорять про все невідоме і таємне. Реальністю ж було те, що ходити лісом могли не всі. Хто з хорошими намірами приходив, того або зустрічали володарі цих земель, якщо це збігалося з їхніми цілями, коли ж ні, то поблукаєш лісом і постійно виходитимеш з нього. Якщо ж прагнеш зла, різне про такі випадки розповідали, але точно живим не вийдеш. Бувало всіляке у давні віки. Рослини розривали, перетравлювали. Тільки зрідка, якщо траплялось взагалі, сивина історія оповиває істину про давнину, і мало хто здогадується про справжню бувальщину. Не з найкращим бойовим духом пересувалась людська армія володіннями елантів. Ніч тільки погіршувала ситуацію. За кожним деревом вижався елант з луком, хоча цією зброєю вони послуговуються вкрай рідко. Під усяким кущем, здавалося, очікувала жахлива пастка, хоча вірлінги не дуже любили такі засоби. Страх гострими і холодними кігтями тримав душу. На натхненнях, як струни кефари, нервах, здавалося, музика міг грати. Магам доводилось працювати над тим, аби військо
не перетворилася на стадо переляканих баранів, які розбіжиться, побачивши навіть мишу малу. Астральні закляття справлялися із справою добре. Чародіям давало надію лише одне – коли почнеться бій, підбадьорювати чарами солдат уже не доводитиметься. Побачать ворога, самі побіжать уперед. Така ситуація, коли ворог не чинить жодного супротиву і його не видно, як не дивно, є найгіршою. Сонце нещодавно зійшло, додавши трохи сміливості. Дні в цьому світі були завжди набагато коротшими за ніч. Хоча у такому лісі мало промінців досягало землі, багато шарів жадібного листя не бажало ділитися світлом з якимись там людьми. Армія підійшла до міста і вступила в нього. Це виявилося наступним випробуванням готовності солдат. Невелике місто, десь сотні на дві будиночки, просто вражало своєю красою. Цілком побудоване з прекрасного білого каменю, який сяяв під сонцем, що сходило. І все покривало мистецьке різьблення. Жодної однакової будівлі. Кожна дивувала своєю оригінальністю. Місто, а якщо точніше Ернд-Атант, органічно і природньо поєднувався з лісом, складав одне ціле. Дерева чергувалися з будівлями, це створювало такий пейзаж, від якого око не хотіло відриватись. Навколишність така мирна, що виникало шалене бажання покласти зброю, скинути броню, сісти і милуватися, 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 і щоб ніхто ніколи не потривожив твого вічного спокою. Лише деякі, найчерствіші душі не підпали під вплив. Маги подолали зачарування воїнів красою. Один із них смачно плюнув на землю і прошепів: «Слабі хробаки!» Навіть подивитися на нього з осудом навколишні воїни побоялись. Не те, що сказати щось. Центральна вулиця була єдиною і вела до площі, також однієї. В бойовому порядку просувалося нею військо людей. Похмуро і напружено ступали. І знову нікого, знову жодного супротиву. Кроків за 20 до площі всі раптом, не розуміючи чому, спинились. На межі білого каменю вулиці та чорного каменю покриття площі спокійно стояв беззбройний Еланд. «Спиніться і не руште далі!» Гучний владний голос почули всі солдати. Очі дивилися з сумним і смиренним осудом. «Спиніться! Я Нер'єс, верховний маг цього Ерн-Атанту. Зараз я є представником влади. Не відаю, з якою метою ви прибули сюди, тому кажу вам, поверніть і повертайтесь додому з миром. Ваш вчинок майже не вплине на наші стосунки. Вам ніхто не буде мстити за вбитих вартових. Мені важко і неприємно казати це, але я змушений, оскільки не хочу смертовбивства». «Та пішов!» – низькою лайкою висловився воїн з цілком згнилими зубами і виразками на обличчі з першого ряду, та метнув дротик, який пролетів крізь Еланта, не завдавши йому шкоди. «Бачите, ваша зброя не може мені зашкодити!» – сумно і з тугою посміхнувся Нар'єз. «Болісно чути такі речі! Бог тобі суддя! Повертайтесь, прошу вас! Ми нічого поганого не робили вам, а якщо це траплялося, то від імені усіх прошу вибачення!» «Ми бачимо, що ти занадто слабкий! Він боїться нас!» – крикнув інший воїн у хутряній шапці та подертому стьобаному каптані. «Якби було так, ви б побачили хіба що мою спину, і ту з великої відстані. Я ж не хочу вас убивати. Все живе заслуговує на життя. Але якщо ви перетнете цю межу, у мене вибору не лишиться, і жоден з вас не повернеться додому». Тихий голос заворожував, змушував вірити. Вперед проштовхався архімаг. Пихата людина з надто високою думкою про себе. Це ніби посмішка над словом «архімаг», подумав Нар'єз. «Відступись, інакше помреш!» гучним і страшним голосом прогрозив він. «Я востаннє вам кажу, поверніть свої стопи і прямуйте додому з миром. Оце межа вашої смерті!» Елан вказав собі під ноги. «Ти мені набрид!» крикнув архімаг і метнув потужний згусток полум'я. Чародій думав, що проста зброя не може зашкодити Еланту, але магія діє на все. Яким же було його здивування, коли і червона крапля прийшла крізь ворога і вибухнула у 10 кроках за ним. «Спочатку навчись магія, потім називай себе гучними словами», – презирливо кинув йому Нар'єз і спокійно мовив до всіх.
Не кажіть, що я вас не попереджав. І зник. Це фантом, це фантом! Заволав чародій і додав кілька міцних слів. Вперед! Обережно і без великого бажання наближались вишикувані у бойовий порядок солдати до чорно-білої межі. Хто зна, що там приготував Еланд? І не дуже хотілося дізнаватись. Якби не стояло за їхніми спинами дев'ятеро магів, невідомо, чи йшов би хтось. А так доводилось. Боязко ступили на чорний камінь. Нічого не сталося. Еландський майдан – круг діаметром близько 700 кроків, викладений чорним каменем. З двох боків його оточували будинки, з протилежного стояв палац і храм, все обступав ліс. Великий стрільчастий палац з трьома тендітними вежами сяяв білим каменем під променями сонця. Численні легкі галереї, здавалося, летіли в повітрі. Високі білі вікна віддзеркалювали світло. Над усім панував, змагаючись у висоті з далекими горами, також стрільчастий собор. Увесь чорний, він пронизував небо сімома гострими вежами. Вузькі вікна висотою до 2 десятків ліктів споглядали на світ темними кольоровими вітражами. Виникло враження, гордий собор хоче відірватися від землі, але його міцно тримали кілька десятків аркбутанів. Дві величні будівлі зверхньо спостерігали за тим, як з вулиці навпроти них виповзав прикритий великими круглими щитами прямокутник ворожого війська, і як за сотню кроків від цих споглядачів розташувалося трохи менше 5 десятків захисників. Через відсутність хороших майстрів і простої неможливості їх появи, людські воїни були захищені невисокої якості лускатими обладунками та кольчугами, але це в ідеалі. Насправді ж повністю так забезпечувалися лише гвардії та елітні підрозділи. В інших частинах панував закон, що здобули, тому й раді. Хто міг, купував такий захист, у інших часто траплялися шкіряні та стьобані обладунки. Найрозповсюдженіші обладунки вірлінгів – валотієри довжиною до початку стегна з довгим рукавом. Такі кольчуги поєднують міцність, найкращу рухливість та здатність амортизувати. Тільки їх використовують у походах та повсякденно. На полі ж бою поверх волотієрів одягають серйознішу пластинчату броню. Наразі частину воїнів захищали тільки кольчуги, у декого з накладними сталевими пластинами. На головах у всіх були шоломи, впізнавані за вузькою витягнутою формою, а також відсутністю прорізів для очей, які заміняло багато вузьких коротких щілин, які вкривали верхню половину личини, завдяки чому воїни вірлінгів мають прекрасний огляд. Всі лати і зброя були виготовлені з синьої сталі, яка важить приблизно на 1/4 більше за звичайну крицю. Лише один еорніл тримав у десниці налт зі срібної сталі. Вироби з цього матеріалу надзвичайно рідкісні. Зі срібної сталі, як важить у 7 разів більше за просту, роблять лише зброю, оскільки ніхто б не зміг носити обладунки втричі важчі за себе. Товщина леза такого меча не перевищувала подвійної товщини нігтя. Він важив у 1,5 рази більше за такий самий із синьої сталі, але менша товщина дозволяла рухатись набагато швидше і краще різати. Вважається, що виріб зі срібної сталі неможливо зламати. Така зброя легко рубає все, і камінь, і сталь. Тільки магія може їй протистояти. Кольчугу з такого металу носити неможливо. Якби навіть хтось витратив неймовірні зусилля, аби створити таке, оскільки меч зі срібної сталі виготовляється майстром протягом 50 років, не менше. Одноразово ж він не міг виготовляти більше одного виробу. З людською армією йшли 9 магів та дюжина характерників. Серед елантів було 11 чаклунів та 10 характерників. Про останніх варто сказати кілька слів. Характерники – це воїни-маги, які можуть накладати закляття на те, до чого торкається частиною тіла, тобто здебільшого на себе, свою зброю та обладунки. Тому без прекрасної майстерності в ближньому бою вони не вважають багато в битві. У людей та іхтів характерників навчають не менше 15, зазвичай 20 років, у інших форм життя більше. І це лише навчання. Щоб стати професіоналом, потрібні ще десятки років копітких тренувань. У ближньому бою з магом простий воїн, яким би майстерним не був, має надзвичайно мало шансів на перемогу, оскільки тонке мистецтво у того, хто ним володіє, розвиває надприродну швидкість, реакцію, силу та спритність, дає додаткові і краще розвинені чуття.
Тонке мистецтво – одна з назв магії, особливо стосується її сутнісних аспектів та вищих форм. Скільки найкращих вбивць та солдатів загинули лише через свою впевненість? Хіба може бути небезпечним старезний дідок зі стрілою в серці? Що невічний старий зі своїм костуром усе зможе зробити? Думали вони і помилялись. Бо це старезний дідок зі стрілою в серці ще дуже швидко міг рухатись і розбивав одним ударом свого посоха хороший сталевий шолом разом з головою. Безумовно, вбити можна будь-кого, але проти магів і особливо характерників краще використовувати магію. Тільки обвішаний артефактами воїн значно поступався тому, хто володіє містичними здібностями. Простих людей втішає одне – маги трапляються надто рідко. Майже непомітні здібності бувають в однієї людини на кілька тисяч. Таких, що можуть стати слабенькими чародіями, народжується заледве один на десятки тисяч. Середній маг зустрічається приблизно один на кілька сотень тисяч. А того, хто має можливість досягти рівня майстра чародійства, важко знайти серед не однієї тисячі тисяч людей. Крім того, виявляють, зрозуміло, не всіх. Іхтів у Ярті живе в кілька разів менше, але кількість шаманів та характерників у них приблизно відповідає людській. Так само і з усіма іншими расами. Всі вірлінги мають магічні здібності, тому їхні критерії магів відрізняються. Чаклуном вважається лише той, хто може плести заклинання вищої магії, а також досконало оволодів одним розділом магії і добре ще одним. Характерником стає Елант, який володіє оталом. Лише навчання цього мистецтва забирає не менше, ніж півтори чи дві сотні років, а далі робота і робота. Оталом називають спеціальний спосіб ведення бою. Другою назвою прижився танець лез. Володіють ним тільки деякі представники вірлінгів – вогтів, драртів та чаттарадів, оскільки тільки вони живуть достатньо довго, щоб опанувати його. Перший принцип оталу полягає у тому, що ні воїн, ні зброя не мають зупинятися впродовж битви. Поки живі вороги, все постійно рухається із максимальною швидкістю. Удари падають градом, і кожен з них неодмінно є смертельним. По-друге, майстер оталу використовує усі органи чуття. Він може лише за свистом повітря визначити, звідки спрямовано удар, як він завдається, і відбити його. Очі сприймають не окремі елементи, а всю картину бою. І безумовно, основна роль надається магічним способам сприйняття. Таким чином маг знає все, що відбувається навколо нього. Третьою важливою стороною є унікальний тип захисту оталу. Всі атаки розподіляються на кілька груп. Перші найменш небезпечні, від яких можна ухилитись. На зброю, що йде повз, навіть на відстані волосини не зважають. Другі удари – це ті, які не можуть пробити обладунок. Ставлення до них і робить таких воїнів унікальними. Майстер оталу знає, чи даний удар даною зброєю проб'є дане місце цих обладунків. І якщо ні, то на нього не звертають увагу. Пошкоджена броня не є занадто великою ціною за життя. А оскільки обладунки характерників майстрів оталу зроблено виключно із зачарованої сталі, то воїнам не треба відволікатися на абсолютну більшість атак і самим завдавати вирішальних ударів. Третій тип атак несе небезпеку для воїна, тому їх блокують. На словах все здається легким, але навіть за спокійної ситуації, не те що в шаленій круговерті битви, визначити, який удар іде, надто складне завдання. Отал – це спеціальний стан, коли воїн досягає гармонії із самим собою, своєю зброєю і всією навколишністю. Розум керує тілом не за допомогою повільного мозку, а напряму, що можливо тільки для магів. Це все у поєднанні з надзвичайними фізичними і бойовими властивостями характерників дає неймовірний результат в бою. Стає ясним, чому крім окремих чаклунів та характерників, вірлінгів, вогтів, драртів та чаттарадів ніхто не здатний опанувати отал. Похмуро ступали важкі чоботи людей. З-під кам'яних плит, здавалося, їм глухо відповідав поховальний дзвін, пророчою, заупокійною відгукуючись на кожен крок живих. Тонка сталь обладунків вже не видавалась такою надійною, навпаки, вона перетворювалася на черепашечий панцир, на зайці, рятівниками якого завжди виявлялися швидкі ноги. Щити не обіцяли жодного захисту, вони тільки давали оманливе відчуття безпеки. Трохи більше десятка пар рук, як одна, підняли оноптемний.
складні конструкції довжиною 2 ліктя. Ще 5 натягнули важкі, довгі, зачаровані луки. Хоча називати їх зачарованими не зовсім правильно. Є багато видів зачарування – заговорювання, нанесення знаків, зачакловування та інші. Серед них лише освячення та прокляття діє на будь-які предмети. Інші ж способи залежать від виду речовини. Цьому питанню присвячено не один великий трактат, який займає сотні і сотні сторінок пергаменту. Зрозуміло, жодного з них тут не буде наведено, лише короткі відомості. Різні речовини цілковито по-різному реагують на зачарування. Найкращою є сталь, яка і піддається легко і може вмістити багато сили. Платину зачаровувати дуже важко, проте ємність її величезна. Дерево зачаровується важче, кожен вид реагує по-своєму. У тиса, наприклад, можна змінити технічні якості. Почалась дуель між комплексними захистами бойової одиниці. Поки маги жодної зі сторін не могли безпосередньо атакувати війська супротивника, переможець протистояння на тонкому рівні зможе цілковито контролювати магічну ситуацію. Чародії потроху поступались, тому вони все підганяли і підганяли вперед солдатів. Коли почнеться бій і воїнство змішається, комплексний захист стане не таким потрібним. Перебуваючи всередині нього, маги зможуть атакувати без перешкод. Долоні захисників поки зброї не торкалися. Вона чекала свого часу в піхвах. Еорніл стояв і спокійно дивився вперед, схрестивши на грудях руки. Їх передражнювали 2 довгих налта в м'яких схрещених піхвах на спині. Чорне густе довге волосся спадало на плечі і спину з-під блискучого сталевого з небесним відтінком шолому. Кольчуга з 85 тисяч кілець захищала тіло, руки і третину стегна. Всю їх поверхню покривали пластини, якої він начепив перед боєм. Серед інших характерників Еорніл виділявся зростом. Статура його і на вигляд була могутньою. Розвинені за допомогою 800-літніх тренувань і магії, м'язи могли творити дива. Плавні, ідеальні, точні рухи, які в тій чи іншій мірі характерні для всіх елантів, видавали прекрасну координацію. Цей майстер Отало міг вести бій одразу проти 2 десятків простих солдатів, які оточували його колом. Одночасних дій не буває в природі. Якась мить їх все одно розділяє, і цим користується хто як може. Залишалось менше 3 сотень кроків до захисників. Розумні ноги знали, що слід тікати, тому вони ступали дуже швидко, намагаючись бігти, але їх проблема полягала у неможливості бачити. Розум визначав напрям, тому ноги й несли своїх власників у протилежний бік від того, куди хотіли. Ще сотня кроків і 11 рук відкрили змішувальні клапани оноптемнів. Почалася повільна реакція, баки потроху нагрівалися. Лучники знайшли цілі, запам'ятали. Стріли злетіли в повітря, зависли над висоті сотні ліктів. Чи то вони не захотіли далі рухатись, чи часу набридло бігти. А може просто ці білі дерев'яні птахи із сталевими дзьобами вибирали собі жертву, зазираючи кожному солдату в очі та душу, як їм здалося, і шукаючи тих, над ким панує страх. Всім відомо, страх притягує небезпеку. Стріли метнулися вперед, зникнувши з очей людей, і наступної миті врізались у свої жертви, пробиваючи лати і щити. Від першого залпу полягло 4 солдати, одного врятував щит. Армія людей зірвалась з місця, сунувши щільніше щити, які все ж, виявляється, захищали від важких дерев'яних прутів та колючих вістер синьої сталі. Нар'єс в кольчузі сумно і ніби байдуже спостерігав за наближенням людей. Жоден звичайний спостерігач не сказав би, що Ардейт напружено чаклує. У нього в єдиного голову покривав не шолом, а зачарована діодема. Він знав, що має усі підстави атакувати. Кілька елантів убито, попередження виголошено, але все одно тягнув, чекаючи на щось. Не дива, бо в них він не вірив, але чекав. Так нічого не сталося. Залишалося трохи більше 2 сотень кроків, майже недосяжна для людських луків відстань, але не максимум для еландських. Тільки тоді він дав телепатичний наказ стріляти. Класнули тятиви об наручі. Не встигли стріли зібрати свій кривавий врожай, як наступні вже звелилися у повітря. На відстані менше сотні кроків далеко нерісний дощик зі стріл припинився. Кожен елант мав на цей бій лише по одній тулі зі стрілами. Тула – сагайдак.
Магічний поєдинок продовжувався, солдати бігли. Треба віддати належне людським магам, вони діяли злагоджено. 50 кроків. Еланти відкрили випускні клапани, теплий газ заструманів резонаторами, видобуваючи дуже низький звук, для людей чутний не вухами, а тілами. Потік нападників призупинився, кілька солдатів упали на коліна, хапаючись за шоломи. Підрегулювали чистоту. Услід за порухами широких і низьких розтрубів вояки валилися, мов підтяті, кров струменіла з-під шоломів, обладунків і з роздертих резонансом внутрішніх. Зростала паніка, яку, правда, чародії подолали і погнали армію вперед. Протидіяти звуковій атаці їм не дозволили чаклуни. Реагенти закінчувалися, еланти закинули зброю за спину. Їх оповила хмара газу, який діє тільки на людей із заспокійливим ефектом. Крім більше як сотні убитих, оноптемни приглушили ще кільканадцять десятків нападників. Всі еланти вихопили налти, навіть чаклуни, які для творіння заклять посухів не потребують. Поєднання бойової магії з хорошою сталів дає неперевершені результати. Еорніл вихопив обидва мечі і сам метнувся вперед. Взагалі щитовик мав незрівнянну перевагу перед мечником, якщо тільки це не характерник і тим більше не майстер оталу. Сріблясте сяюче лезо зникло, розчинилось у повітрі, промайнуло над верхнім краєм щита переднього солдата, розрізало бармицю під навпівмаскою і війшло в нижню шалепу. Життя полишило чоловіка миттєво. Характерник невловимим рухом висмикнув меч. Зачарована зброя просто не може застрягнути в будь-чому. Налт в лівиці пірнув під щит і перерубав другому воїну ногу над наколінником. Інші характерники врізались в армію людей. Акуратний стрій розпався на багато водовертей окремих битв, в яких індивідуальна майстерність важила найбільше. Першими, як завжди, гинули прості воїни. Падали і еланти, і люди. І тільки гостре око досвідченого полководця могло вже зараз сказати, на чий бік схиляється ймовірність перемоги. На що сподівався командир людської армії? Вони не мали шансів. Але ні. Такі мали, і розрахунок виявився тверезим. На площу вибігло півсотні таких дивовижних створінь, що здавалося, вони просто не можуть бути реальними. Зробила їх група явно божевільних майстрів бестіарської магії, оскільки нормальний розум таке придумати не може. 5 багаточленистих хітинових ніг, 4 росли з природних місць, 5-та ж була приліплена позаду разом з 2 довгими шпичастими хвостами. Останні 3 кінцівки виглядали зайвими, як у функціональній, так і в естетичній площині. Плаский видовжений тулуб вкривало неприємне на вигляд пір'я, противного їдкого фіолетового кольору. З того місця, де у всіх інших тварин знаходиться голова, росли 4 покритих коричневим хітином лапи. 2 нижні закінчувалися небезпечними клешнями, 2 верхні – лезами довжиною в лікоть. Очей було помітно 5 штук, по одному на руках, в районі одного з ліктів і центральними з 4 плечовими суглобами. Бігли ці створіння із шаленою швидкістю. За кількадесят ударів серця подолали майже 400 кроків, які відділяли їх від елантів. Останні одразу оцінили ситуацію, кульова блискавка знищила передовий десяток. Нарієс помолився Богу, зосередився і начаклував потужну ударну повітряну хвилю. Та, висмоктавши купу сили, прокотилася рядами бесті, залишаючи за собою переламані темно-зелені купи, які диміли. Вціліла дюжина тварінь схибленої фантазії влилась у битву. Їх хитинова зброя майже не поступалася синій сталі. Нарієс за допомогою інших чаклунів створив земляного елементаля висотою більше 2 людських зростів, покритого чорними плитами. На тому місці, де його підняли, залишилася глибока вирва. Важка купа землі з 2 руками, наповнена подобою життя, виявилась дуже ефективною. Вона повільно посунула вперед, розкидаючи кількаподовими кулаками людських солдатів, як ведмідь вовків. Проста сталь із дзенькотом відскакувала від кам'яної шкіри. Один занадто завзятий воїн з другого удару зламав меч. Дехто починав розуміти, що краще відійти з дороги і пропустити. Шторм битви досяг свого апогею. Все переплуталося, змішалося в одне. В такій тісняві вкрай ефективно діяли точні, націлені бойові закляття, чим в основному користувалися еланські чаклуни, а не більш втомлені людські чародії. Еорніл крутився навколо Нарієса, намагаючись
не пропустити до нього жодного ворога. Ось він невловимим рухом обійнув вістря списа і обрушив налт на шишак солдата. Той разом з головою луснув, мов перезрілий кавун. Воєвода заступив шлях одному людському характернику з щитом та мечем і двом алебардистам-гвардійцям. Всі троє виявилися вправними фехтувальниками, тому впродовж двох десятків ударів серця трималася деяка рівновага. Еверніл магічним зором помітив позаду небезпеку, тому встиг поставити на свою спину щит проти фізичних атак. Наступної миті всі чотири лапи вожака монстрів вдарили в його поперек, розбивши захист та сильно попсувавши обладунок, який все ж витримав. Еланта штовхнула вперед грудьми на алебарду. Дві пластини синьої сталі погнулися, не пропустивши далі лезо. Завдяки удару солдата Еорніл не впав. Він правим налтом пробив сталеву луску і розрізав живіт свого рятівника, лівим широким ударом через низ влучив у центральне око монстра, вибивши останнє. Чотири згоріли разом з трьома монстрами від згустка полум'я якогось чаклуна. Іншого такі дві атаки вбили б, але цей ще жив. Еорніл перекинувся назад і вбік, відходячи від небезпеки, але дев'ятиніжка одразу повернулася до нього і стрибнула. Тільки Еланд-характерник не поступався монстру швидкістю та силою, і він здійнявся в повітря ще вище і блискавкою викинув вперед десницю. Лезо зі срібної сталі глибоко ввійшло в пусту очницю і випило енергію, яка тримала життя в монстрі. Закляття розриву, яке приготував воєвода, не знадобилося. Гострий зір разом із спостережливістю і уважністю змусили Нарієса помітити щось дивне. Чаклун пустив крижаний шип чітко в очну проріз солдата, який опинився занадто близько. Людина померла миттєво. Тільки тоді ардейт зміг здійняти погляд у небо. Там дуже високо ширяло два птахи. Через відстань не видавалося можливим роздивитися ні їх розмірів, ні подробиць, але тривога заполонила душу. Птахів там просто не могло бути, бо в цьому світі не існувало птахів, які можуть літати так високо. Два літуни зрозуміли, що викриті, і каменями попрямували до землі. Це таки були не птахи, і ніякі не тварини також. Два демона летіли вниз. Існують тисячі і тисячі планет пекла. Їх є багато рівнів, але основних три. Вогняне пекло, крижане і найстрашніше темне безодня. Відповідно, є три розділи магії. Нечистий вогонь, нечиста чи проклята крига, які не мають ніякого стосунку до перших елементів, і диявольська магія. В середньому вогняні демони слабші за крижаних, які поступаються третім. Вони прийшли сюди вдвох – сильніший крижаний демон і слабший з безодні. Загострені до потилиці черепи, позбавлені жодних виступів обличчя, палаючі очі, могутні тіла, покриті міцною шкірою, шкірясті крила. Невідомо, чи з самого початку битви вони перебували тут, але точно вже деякий час. Нарієс зрозумів, що їх поява означала поразку елантів. Одну б нечисть вони перемогли, але не дві. До того ж, частина людської армії ще могла тримати зброю. Захисників залишалося ледь два десятки. Крижаний демон впав на побитого людським закляттям краплею елементаля і роздер його довгими пазурами, чого не змогли зробити багато солдатів хорошою сталлю. Перед тим, як повернутися до початкового стану землі, еландське створіння встигло стукнути демона по ребрах, від чого той захрипів. Другий метнувся до Нарієса та Еорніла. Мах вже приготувався, він дочитував молитву. Крила, мов хтось зв'язав і скував важкими ланцюгами все тіло. Срібне сяєво з білим відтінком охопило його, страшним болем пронизавши все єство і нещадно потягнувши до землі. Він намагався утриматись, але його вдарили об кам'яні плити. Цієї ж миті воєвода елентів, сховавши один меч і схопивши другий зі срібної сталі, обома руками лезом донизу перебив хребет на рівні грудей. Нарієс усе зробив правильно, на більше в нього майже не лишалося сил. Він покладав надію на удар меча зі срібної сталі. Але демон виявився більш живучим. Сяйво зникло, і він з ревом, від якого кров холола, скочив на ноги і посунув на Еорніла. Той відбив кілька ударів страшними кігтями, уже обома налтами.
Істота з пекла простягнула руку вперед, і з неї зазміївся темно-сірий туман до характерника. Елан простягнув меч із синьої сталі назустріч диявольській магії. Налт окутало хмарою, і той вибухнув, розшарувавшись вздовж на кілька пластин, так що став зброєю з кількома лезами. Демон завзято пішов в атаку, знаючи, що з одним мечем характерник проти нього довго не протримується. Еорніл рубанув Налтом по сірих лапах і одразу ж несподівано для ворога і навіть для себе опустив розчахнутий меч між рогами. Від такого удару той лише поморщився. Зіпсоване лезо зламалося, але це відволікло створіння з безодні і збило з ритму. Цей демон був далеко не найсильнішим, зростом вивищувався над елантами не більше, ніж на долоню. Будь-яку істоту, яка володіє великою силою, поки та у неї є, вбити майже неможливо. Від удару, що мав стяти голову, житель пекла відсахнувся, але отримав глибокий поріз на горлі. Еорніл знав, що срібна сталь випила майже всю силу з демона. Ще один удар і той скінчить своє животіння. Тільки не судилося йому це здійснити. Ворог, затискаючи рану важким кулаком, влучив у шолом, а потім у груди. Світ кудись уплив від характерника. Крижаний демон усунув основну загрозу для перемоги людей – елементаля і замахав крилами, здіймаючись у повітря. Згусток полум'я влучив у голову, вибухнув, жбурнувши потвору шкереберт. Два налта влучили в ногу, але політ вдалося стабілізувати, він мав іншу ціль. Нар'єз та кілька інших чаклунів, яким випав короткий перепочинок у вирі битви, спочатку з легким здивуванням, а потім з жахом, спостерігали за демоном. Той повис у повітрі і полетів у бік собору. Живий метеорит врізався у стрілчасті склепіння, завалюючи їх. Пил, що піднявся, заховав і його, і всі подробиці. Прекрасний собор потроху руйнувався. Думка Ардейта працювала з шаленою швидкістю. Треба діяти, але чим тут зарадиш? Він уже почав готувати закляття святої магії, яка священній будівлі зашкодити не могла, коли весь собор з громовим гуркотом завалився. Нар'єз сподівався, що демона завалить, але знав, що це того не вб'є. Почувся страшний крик, сповнений муки і жаху. Руїни оповилися прозорим сріблястим сяйвом. Крик демона досяг своєї межі і обірвався з приходом смерті. Верховний маг своє закляття так і не доплів. Бог нічого не лишає безкарним, але в даному разі він здійснив покарання миттєво. Всім стало очевидним, що це місце дійсно було святим. Більшість елантів з болем пошкодувала, що таку красу знищено, і тільки один Нер'єз знав наслідки цього діяння. П'ятеро людських магів, які ще жили, зібравшись разом, вирішили покінчити з кубкою менш десятка захисників. Вони пустили смерч навколо ворогів, які встиг підхопити лише одного, після чого елантів оточила тонка крижана сфера, яка почала розростатись і тріснула, розірвавши смерч на маленькій вітерці. Битва згасала. Маги витратили майже всю силу. Людей лишилося близько трьох десятків. Нар'єз зі здивуванням помітив сірого демона, який наближався до нього. Метнув у нього крижане лезо, і в цей момент почув у себе за спиною характерне клацання. Вдіяти щось часу не ставало. Одночасно синє лезо розрізало нечисть, і зачарований отруєний болт з важкого арбалета пробив кольчугу і ввійшов під ліву лопатку. Чаклун, не озираючись, вбив блискавкою командира характерників, який стріляв з арбалета. Один за одним впали мертвими три характерники і один воїн, забравши з собою півтора десятка людей. Останніх два чаклуна перед смертю спалили останнім закляттям ще одного чародія – характерника і трьох солдатів. Залишалася дюжина людей. Раптово і неочікувано спинилася битва, і, мов полуда, впала з очей живих. Вони зрозуміли, що зараз знаходяться у володіннях смерті, на її вочиній землі. Їхня очевидна вина в цьому заполоняла очі, захоплювала свідомість. Оціпеніння тривало кілька ударів серця. Потім люди зі страхом покидали зброю та посохи і побігли звідси з одним лише бажанням, найсокровеннішим – опинитися
якомога далі.